Де воно взялося? Для всіх загадка. Житель Кам'янського Микола Заплава мешкає по сусідству з будинком, в якому стався вибух. У кімнаті в ту мить було двоє хлопців – 5 і 14 років. Родителі займалися своїми ділами, а діти були в ігровій кімнаті. Гралися, і там був ящик з ігрушками. Потім старший говорить, я достав з цих ігрушок якийсь такий предмет з кольцом. Я його дернув, і в це время прийшов взрив. У Денисовій руці здетонував запал від гранати. Вибуховою хвилею підлітку відірвало 5 пальців. Щоби врятувати школяреві, бодай кисть, хірурги провели в операційній понад 12 годин. Від множественні оскольчаті рани брюшної полості, живота, голови, конечності. Дитина старший, який, собственно говоря, і сорвав чеку, отримав ампутацію пальців правої кисті. А от маленького Дмитра, який напередодні трагедії відсвяткував свій 5-й день народження, зачепило менше. У хлопчика незначні поранення живота і кінцівок. Вже за тиждень медики обіцяють виписати малого додому. Натомість його триюрідного брата чекає ще кілька операцій та інвалідність. Буде протезування, буде відсутствувати кінцевий фаланг. А так дитина зможе себе обслужувати, навіть писати, все зможе. У поліції за фактом вибуху, який призвів до тяжких наслідків, відкрили одразу 2 кримінальні провадження. За статтею 263, це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами, а також за статтею 166, це злісне невиконання батьками своїх обов'язків. Правоохоронці наголошують, жодному з дорослих поки що підозри в скоєнні злочину не оголосили. Нині слідчих дуже цікавить відповідь на головне питання – як саме серед дитячих іграшок з'явився запал від гранати? Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.